Привіт, друзі! Зараз дуже важливе питання для тих, хто хоче взяти під своє піклування дитину, яка, на жаль, залишилася без батьків. І зараз таких дітей багато, які потребують нашого піклування, нашої турботи. Тому іноді ми можемо поспішати з такими важливими рішеннями. Що ж зробити нам, щоб не піддаватися емоціям, щоб зробити цей вибір тверезо і логічно, так? Треба перше дати собі час на те, щоб подумати. Наприклад, взяти тиждень. Я думаю, тижня достатньо для того, щоб вирішити, насправді ви хочете взяти дитину. Або це було якось емоційно, так, емоційне рішення. За тиждень вам треба подумати, де дитина буде спати, де дитина буде гратися, з ким вона буде гратися, куди вона буде ходити у дитсадок, у школу. Буде у вас фінансове забезпечення, щоб допомогти дитині рости і розвиватися. Хто з нею буде проводити час? Сподобається чи їй у вас, а вона сподобається вам. А якщо дитина буде не така, яку ви хочете її бачити, як ви будете реагувати? Будуть у вас гроші, щоб повести її на якісь заняття, до психолога або до логопеда? Зможете ви це все реалізувати, якщо це буде потрібно? За тиждень вам потрібно відповісти на всі ці питання. І якщо через тиждень ви розумієте, що ви хочете дати любов і піклування цій дитині, яка дуже потребує цього, то беріть. І ви будете самими крутішими батьками. І ви будете самими добрими, люблячими для цієї дитини. Я бажаю вам терпіння, я бажаю вам сил і розуму, да? Для того, щоб допомогти цій дитині стати доброю, дорослою людиною. Удачі!